Ох, Антон, и снимаю классно. Приклеи куби. Ну, от него нема. Да не так швидко. Бо слабо бігли. Овса, овса коням. Дивіться назад, не переверніть до мене, кирпичі на торчить ток, то переламує. Я тут чисто.
хлопці, не так швидко. Різниця, давайте. Сюди, так сюди, давайте. Чи де столова, я не понял? Чого то столова? Та де столова? Це магазин. Яку вам столову? Та ви до столови везіть, а де столова? Та нема тут столова.